тягне за собою дотацію. А ви з тим вами все дістаєте? Показати це все по тому бачення, та й все, що не працюємо. Працюємо. І от так її залишити, ми зверху її ще будемо бачити. Давай далі, папа. Та не впаде, так і буде. Все, я після. Я не хочу нітрішого зробити. Скоріше всього, що це є перше ребро. Єдине. То є дитяче, насправді, все. Це ліктіва. То ви побачите ще багатьох. Все, дякую наразі. Бо ми... Як ми проводили розкопки, розкопували самі скелети, значить, могло бути так, що, наприклад, лежало два кістяка, наприклад, на перехрест могли лежати. Могли лежати, що голова одного кістяка була тут, і ноги зразу ж другого були. Могло лежати, ну, взагалі, так хаотично перемішано. Штукатурці також виявилися останки людей, які не зідентифіковані, але вони так як були замуровані. Можливо, що ці останки заливали вапном або якимсь розчином.